Він бачить мистецтво не тільки в музиці, театрі та скульптурі, але й у тому, як заломлюється світло та падає тінь. Якщо діамантова огранка має від 48 до 240 і більше бічних граней, то його багатогранність стирає всі межі. Карпатський легінь із великим серцем і добрими очима, майстер лате арту, музикант, щасливий батько і надійний чоловік. Він приготує чай так, що його смак та аромат перенесуть вас на вершини гір Китаю. А насолода ще довго залишатиметься на губах. Микола Ілик у нас в гостях ексклюзивно приготує справжній китайський чай. Та-дам! Та-дам, друзі, все вище сказане, все те, що ви щойно почули у промо про нашого сьогоднішнього першого гостя, це все чиста правда. А ще правда те, що у нас відсутнє поняття культури споживання чаю. Чому воно відсутнє і що повпливало на це, ми зараз дізнаємося, бо Коля насправді обізнаний у цьому як ніхто. Доброго ранку, доброго Коля. Ранку. У нас у студії Микола Ілик, вкотре нагадуємо вам. Подивіться, скромний, одразу без всяких пафосних. Так, це зараз я вам розкажу, але це людина, яка риторика якої говорить сама за себе. Коль, розкажи нам, чому поняття чайної культури у нас відсутнє? Я не знаю. Так і скоріше не склалося. Насправді версія, думаю, дуже багато. Є таке дуже класне поняття холістика. Це коли куча елементів от одного великого впливає на все. От. Так що тут так само, тут дуже багато речей на це повпливало. Ну, я би хотів, напевно, зараз проговорити ту, яка, напевно, мені найбільше не подобається. Я скажу, це комерція, це все через неї. Але це буде одна маленька частина насправді. Якщо ще глибше, то, напевно, через те, що зараз ми живемо в дуже інформативному світі, от, і ми бачимо, от, скільки нам носіїв несе інформацію. Люди, і ми з вами, як люди, збиті з толку. От, тобто ми не знаємо, де був початок, де коріння. Тому, я думаю, це якби... Друзі, дякую. Це був Микола Ілик. На цьому наш ранковий ефір завершено. Вся інформація почута. Дякую, Коль. Реклама. Реклама. Ні. Ми розпочнемо, насправді, спілкування наше з Бліцу. І в мене підготовлено тут декілька запитань до тебе, Коля. Тож, перше питання – горе чи море? Гори чи море? Та гори. Гори. Суть Бліцу полягає в тому, щоб отак бездумно відповідати, не те, що бездумно, а без запинки відповідати швидко на питання. З молоком чи без? Без. Ранок чи вечір? Вечір. Зима чи літо? Зима. Фільм чи книга? Книга. Весела компанія чи усамітнення? Все підряд. Клас. Кава чи чай? Все підряд. Кава з чаєм, так. Мішав. Що? Я вже мішав, це нормально. Кава і чай? Так. Круто. Круто. Шпинатний смузі чи крильця баффало? Я не їм смузі. Ні, я жартую. Перше. Кеди чи кросівки? Кросівки. Ірина Прокопишин чи Михайло Павленко? Ірина Прокопишин. Мені подобається остання відповідь. Насправді, я знаю, що є дуже багато різноманітних сортів і видів чаю, так? Якщо говорити про такі основні, популярні в нашій країні, це які? Зелений, чорний, знаю, що є навіть білий, так? Чай. Є, існує білий, це все способи обробки чаю. У нас, напевно, найбільш популярний чорний, але вони його називають не чорним, вони його називають червоний. Тобто в нас така йде підміна понять. Да. Ну і це трапляється всюди, чай, якби не виняток. Так що, відповідаючи конкретно на питання, який, я, напевно, скажу червоний, але чорний. Коля, так. Це що? Покажи це? Ще раз, на що ти показував. Це тут так багато. Що? Це що? Це чай. Це чай. А це, до речі, дуже класно співпало попереднє питання з оцим, тому що це червоний в дужках чорний чай. Uh-huh. От. Ну, чим, давайте так дуже коротко, швидко. Все. От, чим вони відрізняються? Чим? Це було швидко і коротко.
Це спосіб ферментації, спосіб обробки. Тобто цей дядько найбільше ферментується, тому він набирає оцих мікробок і він стає отакого. Будь-який вигляду. Чай після того процесу збору, він обов'язково має пройти процес ферментації. І, власне, процес ферментації визначає, який буде чай. Так, умовно процес ферментації. Зелений чай, він називається не ферментований, але в дужках там пише неконтрольована ферментація. Вона все рівно відбувається, але попри всю якби все контрольованість людиною процесу, оце вона от не може. Тому в дужках завжди пише, що вона така неконтрольована. Насправді, перед початком ефіру, так, перед тим, як ти до нас завітав, ми анонсували нашим гостям, що вони матимуть можливість, не гостям, а глядачам, матимуть можливість подивитися, що ж таке чайна церемонія, так, що для цього потрібно, і взагалі, скільки часу вона відбувається, і як це правильно робити, розкажи. Це традиційна чайна китайська церемонія, чи ми в чомусь помилилися? Чи вже українська? Вже українська. Так, я думаю, що є елемент і той, вертаємося на початок, холістика. Так. Тут просто суміш всього. От. Але я, на моє щастя, чи на мій великий жаль-печаль, я Китай не відвідав. І, ну, в мене є здогадки, в мене є знайомі люди, які там були, які переказували це. Я думаю, десь от в районах, селах, да, вони там от собі так сидять, напевно, що це але, мабуть, на підлозі. Так, я думаю, що це автентика більше. А до нас це прийшло як вже таке сучасне змодельоване ремесло під ту культуру, яка зараз себе проявляє. Тобто це десь продукт, так, який збирає навколо себе, це, що дійшло до нас, це вже такий обряд, який збирає навколо себе людей. Це цікаво, і це більше вже навіть йде як розвага. Суть втрачається чайної церемонії? Я думаю, що на фундаментальних рівнях ні. Просто люди не розуміють, ми часто не розуміємо, що відбувається навколо, але воно відбувається. Приймаємо ми це чи так собі, не дуже. Я пропоную щось все ж таки приготувати. Так, ти можеш і готувати, що... і розмовляти, правда? Ми будемо походити. Розкажи, що ти саме робитимеш і яка поетапність цього процесу. І, можливо, назви, що тут за прилади у нас на столі. Зокрема, ця дошка, це вже щось особливе. Дошка, це вона тут створена. Це дошка. Це дошка. Це чай, це дошка. Ну, якщо чесно, з китайської ця дошка такі. Це дошка, чабань. Ну, час китайської – це чай, а бань – це дошка. У них все дуже класно. Ну, хоча китайська дуже складна, це образна мова, не так, як наша. А ще більше англійська, там взагалі ББ. Ну, але це таке. От, ча-бань. Ча-бань. Треба записати. Так, можеш записати, якщо я правильно називав. Так, окрім дошки, що ще потрібно для чайної церемонії? Ну, власне, чай. Ми зараз п'ємо червоний. Чай називається дяньхун. В принципі, він так і переводиться. Чай червоний, якийсь там, ну, я китайську насправді не знаю, тому я з пам'яті називаю. Є ще такий елемент, називається чахе, але якщо нас десь бачить людина, яка в цьому знавець, то в мене чахе нема, тому що в мене його нема. Що я це? Замість чахе використовую це блюдце, а це чахе, знову ж таки, ча, все дуже просто, чай. Це посуд, дякуючи якому людина знайомиться з чаєм. Тобто ти його... Це так, як правильно підібраний келих для вина, з якого ти можеш відчути весь букет думаю, запаху. Думаю, не в ті двері. Не... Думаю, чуть-чуть не то. Це, напевно, десь от звідси буде, або може вже навіть звідси. Ага, звідси а вже це вимо. Знайомство, ну, знову ж таки, там, де звучало десь в минулому підміна понять, так, китайці, вони його роздивляються, вони його дивляться. В нашій культурі прийнято нюхати. Нюхати. Ну, якось так прийнято. Так, що ми в нашій культурі... Можу дати понюхати. Чи можу я сказати, що я щойно понюхав душу чаю? Там можна сказати все. Давай ми так почнемо. Поступово, так. От наша друга людинка називається Гайвань. Тут знову ж таки все дуже просто. Тут ми заварюємо. Це посуд для заварювання. Він, оцей елемент насправді від нього. От. Він насправді символізує разом це земля, повітря. В общем, це якби складові нашого мировоздання. Так, да, ми тут собі складаємося. От. Ну, потім процес заварювання, все дуже просто. Нам потрібна вода. Нам потрібно насправді зараз дуже класно його промити. Тобто перший проливчик, ну, все дуже насправді просто. Ви вдома миєте фрукти, правда? Одну.
Я ніколи не чула, що чай потрібно промивати. Так, зазвичай просто закидаєш в чашку і просто... Ну, ви бачите, як, уявіть собі, цей чай приїхав з Китаю. Попри весь процес розуміння, як це відбувається, класно, бо я знаю, що це за чай. Я ще знаю, як він їде. Можеш понюхати другий раз і... Це вже зовсім інший запах, чесно можна кажучи. Ну, зрозуміло, чай пройшов вже якусь первинну термічну обробку, так? Так, і вже так, його, так. І вже його запахові якісь букети змінилися. Так, так. Так. Ну, але цей процес очистки проводиться кип'ятком? Кип'яток вбиває бактерії, які ні, могли... Ні, я думаю, тут мова не про бактерії, а тут більше про пилюку. Все просто дуже, да, дуже просто, так. Да. Вот. І, власне, процес заварювання. Китайський чай заварюється швидко, тому що тут своя пропорція. Це не так, як ми заварюємо. Тобто є різні методи заварювання. Є настоювання, є проливання. Ми зараз його проливаємо, тому він заварюється дуже швидко. Вот. Тобто він вже готовий. А є настоювання, це так, як ми вдома готуємо. Угу. Да? Кинув, запалюється. Пішов, да, пішов, щось поробив, вернувся. Це теж класний метод, але треба розуміти, як чай розкривається. Ну, є таке поняття, як екстракція, це вилучення речовин з чогось у воду. Угу. З чаю виділяється, відбивається все те, що ми називаємо чаєм, угу. І він тут розчиняється. От, це процес екстракції. Якщо це ми... дуже швидко відбувається, насправді. Тут, я думав... так. Тому що, ну, якби висока температура А, і великі грама чаю Б. От я би дуже хотів, щоб ви це попили. Скуштували. Давай, так, дивися, але одразу вода міняє свій колір. Одразу, от, буквально миттєво ти заливаєш воду, не даєш часу настоюватися, але давай спробуємо. В чашечці воно одразу набуває такого. Я ще скажу, як правильно пити. Жовтавого. Треба пити так, як є таке поняття, яке називається культура. Mm-hmm. Так в нас це не культурно буде. Його п'ють десь одразу. Давай спробуємо. І пробачить, як нам це наші, пробачить нам наші слухачі і глядачі. Це а смачно. Я тепер я скажу, що? Ну, це не просто так насправді. Тому що коли ми робимо це, ми крім того, що ми втягуємо рідину, ми ще запускаємо повітря. Повітря окислює, повітря охолоджує. Це впливає на сприйняття смаку. Дивись, направду, дуже багато різноманітної інформації стосовно чаю можна начитатися в інтернеті. Ми вирішили, в свою чергу, опитати трішечки наших телеглядачів стосовно того, чи подобається їм, зокрема, чай з молоком, так? Угу. Більшість все ж таки сказала, що фу-фу-фу, ні, не подобається, а менший відсоток, це 40%, сказали, угу. Що ні, таке смакує. Чай з молоком – це істинно британська традиція, як правильно його готувати? Є якісь правила? Ну, дивіться, тут все дуже глибоко, я би з вами ще годину сидів. От. Знову ж таки, і так, і ні. Це британська, думаю, і так, тому що ми всі знаємо, де була Індія кілька десятків до сотні років тому назад. От. І цей процес там почався. Є свої легенди, ми цей процес пропускаємо. Друга частина, яка мені зараз більше імпонує, це потреба. Я знаю справжній чай з молоком, який називається масала, який, знову ж таки, до нас дуже дивно дійшов. Його п'ють в різних регіонах Індії, а ще його п'ють в Тибеті. І ця версія найбільше відображає потребність в тому, що вони, в них немає молока як такого коров'ячого, в них там яки, воно дуже жирне. В них проблеми з водою, тому що ґрунт кам'янистий. От, тому вони п'ють чай, вони його роблять міцним. Молоко, буйволиці, яка і сіль, тому що сіль затримує воду в організмі. А в них води мало. Все насправді з потреб. А в нас це вже пройшло конвертацію в культуру споживання. Тому така от штука. Смак чаю я трішки відійду від... Дуже мені нагадав смак липового чаю. Чомусь. Не знаю, з дитинства запам'ятався мені смак липового чаю, коли батьки і бабусі мене поїли от таким чаєм. Чи можна проводити якісь аналогії між китайським чаєм і нашим? Можна. Ти щойно це все зробив, тому що
ми, якщо знову ж таки в базу нирять, ми асоціативно мислячі створіння. Тому саме перше, що відбувається, ти повертаєшся, де ти перший досвід цього добу. Тому я би порівнював з тим досвідом, який у нас є. Направду, українські господині перед тим, як хліб випікати, кажуть, що треба це робити з хорошим настроєм, ніякому разі не можна там в дуже поганому настрої це починати робити, бо хліб не вдасться. Чи є якісь такі забубони своєрідні перед початком чайної церемонії? Тільки в хорошому, тільки в такому наповненому. Я, чесно кажучи, не чув про забубони. Напевно, щоб знати і розуміти забубони, це вже треба бути в культурі так сильно закопаним. Це вже той рівень, де ти це розумієш. Але, я думаю, що наслі має бути, якщо до тебе прийде дядько, я думаю, це буде зовсім по-іншому, ніж те, як це відбувається зараз чи десь в іншому місці. Загальновідомо нам, що ми складаємося на 80% із води, а вода, як ніщо інше, вбирає енергетику. При приготуванні чаю, мені здається, це також добре відображається. Жовтий колір. Знову ж таки, проводячи якісь аналогії. Він бурштиновий взагалі-то. Але бурштиновий – це суміш жовтого з червоним, так що все нормально. Ти майстер лате-арту. Тобі добре відома техніка приготування кавових напоїв. Культура кавового приготування і культура приготування чаю. Вони кардинально між собою різняться? Це якийсь такий в тебе відбувся плавний перехід, градація, чи просто це абсолютно інше поняття? Приготування чаю. Конкретно про мене запитуєш, чи про культуру? Я не знаю. В мене насправді такий паттерн десь отут в голові від крайнощів до крайнощів. Я весь туди ниряю, вивчаю, потім туди. Я не знаю, чи каву, чи можна назвати протилежними, але зараз в мене такий баланс. Я не відкидаю каву, я її люблю, я не відкидаю чай, я його люблю. Тобто воно якось разом. І то напій. А для наших телеглядачів я просто хочу нагадати, що ми з Миколою десь орієнтовно 2 роки тому відзняли першу рубрику для «Файного ранку» під назвою «Професія», де я перевтілювалася в баристу, і Микола мені у цьому допомагав. І я думаю, що ми все ж таки у цій студії приготуємо якийсь кавовий напій і навчимося, можливо, на майбутнє разом з тобою. Щось не зараз, на майбутнє, щось малювати, зрештою, на каві. І ще одне питання. Чи справді чай може настільки добре тонізувати, як кава? Чи може моя колега прокидатися на ранкові ефіри, попиваючи, смакуючи чай, і при цьому не хотіти більше випити таку здоровенну чашку кави? Добре сказувати, чи дуже швидко? Дуже швидко. Ні, не вийде. Це розчарування. Є таке поняття, як дофамінова залежність. І звідси починається кава. Тут вже хімія вступає. І хімія теж. Це звичка. Тобто вона може, і ти можеш, і я можу. В чаї є все те саме для бадьорості, а ходять слухи, що і більше, ніж в каві. Але в нас є звичка. Це такий ритуал. Я зараз це все об'єднаю. Воду і звичку. Нейрони, вони рухаються туди, де утрамбована дорога. Так само, як і вода. Вона лінива, вона тече туди, куди простіше. І коли ти зранку прокидаєшся, твій мозк приймає рішення, він прийме то, що приймав вчора, позавчора і день до того. Він не скаже, ось сьогодні я щось нове зроблю. Йому впадло, на це треба ресурси витрачати. А ресурси треба на щось інше. Я думаю, наостанок ми ще все ж таки Миколу запитаємо, який твій улюблений сорт чаю? Та насправді під цим звучить слово, який ти любиш, а який ти не любиш. Бо вибір завжди за собою несе оце да, оце ні. От в нас дегустаторів, в нас нема такого поняття. Є поняття, грубо кажучи, дати оцінку. Оце такий, він в такому діапазоні, це його ціна, це його властивості. Щоб казати, що я це не люблю, нема такого. Я аналізую. Я знаю, що тут є то-то-то-то-то, воно таке-таке-таке-таке, все. Друзі, кавомани, любителі чаю і просто усі глядачі, які дивляться сьогодні з нами «Файний ранок», тримаю руку на столі, бо він теплий. Тримаю руку на Коліній руці, бо теплий і тепле спілкування. Хочеться закінчити тільки єдиною фразою. Якщо вода –
тіло чаю, то чай – це її душа. Вирвано із однієї твоєї, ну, із соцмереж. Насправді, душевне спілкування з Колею, як завжди, ми запрошуватимемо, будемо і надалі запрошувати його, бо він експертно розбирається не тільки у чаї і не тільки у каві, і ми сподіваємося, що наступне захоплення твоє буде також настільки цікавим, що ми будемо з тобою отут пізнавати ще нові і нові горизонти. Друзі, Микола Ілик у нас у студії «Файного ранку», вівторок, 6 серпня, ефір триває. Ми продовжуємо прокидатися разом з вами.